Тимофій Мазичук сьогодні з нами в ефірі, інструменталіст, вокаліст, учасник гурту Калош Оркестра. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, підтримуйте україномовний контент. Тимофій, питання про брата твого Назар. Так його звуть. Він в Збройних силах України. Розкажи про нього. Чи підтримуєш зараз часто з ним контакт? Як ситуація на фронті? Що він каже? Ну, мій брат, так звати Назар, він військовий, навчався у різних вузах, спочатку в Луцьку, потім у Львові. І зараз він в Київській області. Зв'язок тримаємо, час від часу зізванюємось. І перебуває зараз в себе там в частині. Тобто не на фронті. Чи був він в гарячих точках? Надіюсь, ні. Каже, що не був. Не був. Що він розповідає? Ну, наприклад, чим саме він займається в Збройних силах України? Навчає в нього як військова частина, він там старший лейтенант. Я не знаю, що вони там роблять. Навчають чи молоде покоління. Розкажи більше про брата, ще декілька слів. Теж так як мама водила мене в музичну, так само водила і брата. Все ми Ого. разом там бігали. Коли вже я трошки більше на сопілці став грати, то в мене навіть є стара фотка, десь буквально позавчора знайшов. Там мій брат, малий такий двоюрідний брат, бо вони одного віку, і мама на бандурі грає. Я на сопілості, а вони двоє співають. Це такі наші навіть перші концерти були. Пам'ятаю, що я з сопілкою, а Назар співав, ходили, колядували, щедрували. Теж було смішно. Клас. А зараз як він вирішив закінчити, можливо, свою музичну кар'єру і обрати військового? Як це було? Музичний навчався і. Він дуже гарно навчався в школі в селі. І щоб не залишатися в школі, щоб краще було далі йти і поступати в інші навчальні заклади, він на 2 роки після 8-го чи після 9-го класу, не пам'ятаю, пішов в військовий ліцей. Там вивчають всі предмети набагато краще, ніж там обширніше, я би сказав, ніж в обичній школі. Тому там же, знаєте, від слова військовий ліцей, це вже він вирішив поступати в сухопутній до Львова. Після нього, після тих 2 років. Але в ліцеї він все одно продовжував грати на трубі, пам'ятаю. Чи він Він. теж інколи там з концертами виступає, не знаю, для підтримки бойового духу ЗСУ? Зараз не виступає з концертами, тому що після військового ліцею він вже пішов чисто по військовій кар'єрі. Військовій кар'єрі. А чи не думав ти з братом зробити хіт для України? От ЗСУ, так? В тебе братом записати якусь пісню, дует? Ну, думаю, що брат не співає. Ну, можливо, він заграє, ти заспіваєш. Все може бути. Як там я казав, якщо буде в мене сольний проєкт, то можливо і з братом щось буде. Добре. А чи є в тебе друзі, які теж в ЗСУ, особисті історії, так? Тому що в мене була історія зі Львова, з дитинства, так? Мій знайомий. Якраз йому коли прилетіла ракета по Львові, він працював на шиномонтажі, йому 27 років, Юрій Баран, на жаль, його вбила ракета. І теж в мене є теж знайомі, які є в ЗСУ. Чи в тебе є? Розкажи свої історії. Троюрідний брат був поранений, було кілька операцій. Із сусіднього села теж родич був поранений, теж багато операцій переніс. Зараз вже вдома. Ще знайомий втратив дві ноги.
зараз він в Ізраїлі, мабуть, йому там потрібні імпланти, то він збирають, що не роблять. Йому будуть багато протез робити, так? Ага. Я думаю, так, да, ці протези там, чи що. Щось таке. А далі є ще знайомий, який ще в 14-му році пішов, ну, в АТО. Так. На АТО, то там теж довга історія. Ну, але живий. Було багато там поранень, операцій, але живий, все добре. Реабілітація психологічна після цього, так? Із села теж були випадки, що не поверталися. На жаль, велика ціна. Україна платить велику ціну за нашу свободу. Але ти на підтримці бойового духу, так? Чи виступає Калош оркестра з благодійними концертами, і де це відбувається? Так, ми їздимо по Європі, і на наших виступах є QR-код, де люди можуть цим наводити і пересилати на допомогу, на ЗСУ, на підтримку України. Так, давай пригадаємо за цю статуетку. Там була фантастична сума, ви зібрали. 900, я не пам'ятаю, 900 тисяч доларів? Так, кубок пішов з молотка за 900 тисяч доларів, а Панама рожева за 11 тисяч. 12 тисяч доларів чи гривень? Не пам'ятаєш? Не пам'ятаю, я не можу сказати. Бо от пам'ятаю, що, знаєте, кубок затмив все. Так, так. Ну, ви були там, ви самі не очікували. А це пішло кошти фонд притули, чи знаєте, от на що саме там, на закупку автомобілів, чи вже на потреби ЗСУ? Якщо я не помиляюся, це пішло на Байрактари. На Байрактари, ага. Так, ну. Хіба, да. Але Байрактари потім подарували Україні, так? Турецька компанія. Вони бачили, як українці назбирали на 4 Байрактари, вони їх подарували. Тому це було дуже приємно. Ну, Притула постійно публікує закупи, машини, техніка, важка техніка і так далі. Останнє запитання з приводу цієї теми. Чи передають тобі щось твої знайомі воїни? От що найбільше потрібно? Ми знаємо від військових експертів, це важка техніка, артилерія. Це те, що найбільше потрібно на фронту, або піти на контрнаступ. Можливо, ти ще якісь поради, що потрібно? Ну, мені ці інформації знайомі не передають. Але я знаю, що нам завжди щось потрібно, завжди на фронт завжди потрібна техніка, завжди потрібні снаряддя, кошти, техніка і все інше. Люди, якщо бачите, якщо десь потрібно збирати, донатьте і будемо допомагати. На твою думку, війна затягнеться, от які твої прогнози? Коли я музикант, тому такі прогнози я не вмію давати, тому що я... Це, ну, відчуття. Я, по відчуттях скоро настане мир. Дякую. З нами був сьогодні Тимофій Мазичук, а інтерв'ю з Тимофієм продовжується. Чекайте.